На Івано-Франківському локомотиво-ремонтному заводі відбулася зміна керівника. Замість Ярослава Ласєва, який працює на заводі фактично від початку своєї трудової діяльності, Фонд державного майна призначив на посаду голови правління Олександра Юцишина. На думку Ярослава Ласєва, розірвання контракту із ним відбулося із порушенням законодавства, а зміна керівника є фактично початком рейдерського захоплення заводу. Ніхто не хоче його купити діючим, ніхто не хоче, щоб він був працюючи, щоб його купити на нормальній конкурсній основі. Його всі, хто, скажімо, стоїть за цим, вони хочуть, щоб завод збанкрутував, щоб його можна було купити за копійки, а там вже далі, як Бог дасть. У міськвиконкомі зміну керівника заводу також називають рейдерством. Окрім того, за словами заступника міського голови Івано-Франківська Богдана Білика, це спланована акція для погіршення інвестиційної привабливості міста. Місто чекає нових інвестицій на інших підприємствах. І уявіть собі, що безотр спецназ, чи хто там буде в тих автобусах, захвачують завод і це показують. Котрий з інвесторів піде в це місто, коли державне підприємство захоплюють? Звичайно, що є удар великий по інвестиційному клімату міста Івано-Франківська, яке, напевно, було кимось сплановано. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків навіть називає замовників та виконавців рейдерського захоплення. На його думку, до подій причетні представники уряду та парламенту. Атака йде з боку перших осіб держави, причому тут залучені всі народні депутати і представники уряду. Ми категорично проти в такий час приватизації стратегічних підприємств, таких як локомотиво-ремонтний завод чи інших підприємств. Реакції з боку обласної державної адміністрації на звинувачення представників міської влади поки що не було. Роман Булалик, Юрій Присяжнюк, телебачення «Карпати».